Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 16 листопада на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає, і в цій годині обговорюємо міжнародну адженду. На планеті Земля достатньо місця для успіху обох країн. Таку заяву зробив китайський лідер Сі Цзіньпін під час зустрічі з американським президентом Джо Байденом в Сан-Франциско в рамках саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Під час зустрічі обидва лідери обговорили низку питань щодо двосторонніх відносин, зокрема військову співпрацю, боротьбу з наркотиками, питання торгівлі та конкуренції, питання клімату, питання розширення співпраці обох країн і ще в низці і низці сфер. Обговорили також питання Тайваню, в який Сі Цзіньпін закликав не озброювати саморядний острів, ну а ще додав, що Китай нібито в найближчі роки не збирається нападати на Тайвань. Президент Джо Байден заявив, що це були одні з найефективніших переговорів. Обговорювали вони, звісно, і питання російсько-української війни. Однак великого прориву в цьому питанні, схоже, на жаль, немає. Західні ЗМІ запевняють, що нібито це питання взагалі отримало занадто мало уваги. А МЗС Китаю вже заявляє, що позиція КНР щодо війни Росії проти України після зустрічі Сі та Байдена не змінилася. Разом з тим, вже після зустрічі США та Китай обмінялися, м'яко кажучи, люб'язностями, які не надто вказують на проривне зближення. Тому докладніше про все це ми з вами сьогодні і поговоримо. Отже, у Сан-Франциско пройшла зустріч президента США Джо Байдена із китайським колегою Сі Цзіньпіном, яка тривала понад 4 години. За підсумками, лідери країн уклали низку домовленостей, ну а також обговорили тему війни Росії проти України та ситуацію навколо Тайваню. Загалом же Байден та Сі в рамках саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва намагалися стабілізувати відносини між країнами, натягнутими економічною конкуренцією, ну а також військовими та дипломатичними помилками, як висловився Байден. Ну, як зараз зазначають провідні західні медіа, і в Байдена, і в Сі Цзіньпіна були причини все ж таки розвивати відносини. Зокрема, лідер КНР бореться з економічною кризою в державі, тому що іноземні інвестори стурбовані доволі непростими зв'язками з найбільшою економікою світу. Ну, а Байден намагається стабілізувати глобальну обстановку напередодні президентських виборів у США, які вимагатимуть його уваги все ж таки всередині країни. Ну і в результаті глави США та Китаю все ж таки досягли певних результатів, але тут високих очікувань робити не варто. Зокрема, дві країни зміцнюватимуть співпрацю в боротьбі з наркотиками. Також Вашингтон та Пекін погодилися відновити переговори між військовими на високому рівні. Байден та Сі Цзіньпін пообіцяли підтримувати відкриту лінію зв'язку один з одним в міру виникнення проблем. Ну і що важливо в цьому контексті, так це те, що заплановано поновлення регулярних консультацій з міністром оборони США Ллойдом Остіном, ну а також китайсько-американських переговорів щодо координації оборонної політики та китайсько-американської військово-морської консультативної угоди. Отакі зміни мають означати повернення зустрічей і телефонних, регулярних телефонних розмов між командирами Збройних сил обох країн, чого насправді не відбувається вже багато місяців поспіль. І такі от контакти між військовими мають вберегти обидві країни від, як висловлюється Байден, помилкового нападу та розв'язання війни. Ну і крім того, Штати та КНР домовилися про створення робочої групи для початку діалогу щодо штучного інтелекту. При цьому у Вашингтоні наголосили на необхідності покращення захисту нових технологій. Білий Дім стурбований тим, що Китай використовує штучний інтелект саме у військових цілях. Зрештою, варто зауважити, що певне напруження під час зустрічі все ж таки було помітне. Під час зустрічі Сі Цзіньпін зазначив, що у Китаю та США є два варіанти розвитку відносин. Перший – це зміцнювати єдність та співпрацю,
об'єднати зусилля для протидії глобальним викликам і сприяти світовій безпеці та процвітанню. Інший шлях полягає в тому, щоб дотримуватися так званого принципу мислення з нульовою сумою, тобто безкомпромісною, що може спровокувати блокове протистояння, що підштовхне світ до розколу. Але Сі Цзіньпін вважає, що все ж таки США та Китаю достатньо місця на планеті, аби однаково розвиватися і, зрештою, не конфліктувати. Відносини між Китаєм і США останні 50 років були напружені, а країни зіштовхувались з проблемами того чи іншого роду. Проте ми продовжували рухатися вперед серед поворотів. Для двох великих країн, таких як Китай і Сполучені Штати, відвернутися одна від одної не вихід. Китай і США не можуть повернути один проти одного і намагатися змінити одне одного нереально. А наслідки конфлікту і протистояння нестерпні ні для кого. Конкуренція великих держав не вирішить проблем, з якими стикаються Китай, США та світ. Ця планета достатньо велика і для Китаю, і для США. Успіх кожного – це можливість для іншого. Однак, все ж таки, під час зустрічі обох лідерів прозвучали і ті питання, які одразу ж порушили будь-яку ідилію і показали, що попри намагання зблизитися, є те, в чому обидві країни знайти спільну мову не можуть. Зокрема, на зустрічі Байдена та Сі сторони порушили питання навколо острова Тайвань, який Китай все ж таки вважає своїм. Так от, лідер КНР заявив США, що його територіальні амбіції щодо Тайваню нестримні, і наполегливо закликав Вашингтон припинити надавати Тайваню зброю. В той же час, за даними видання The Independent, Сі Цзіньпін запевнив Байдена, що Китай найближчими роками не нападе на Тайвань. За словами американського співрозмовника цього видання, Сі Цзіньпін сказав, що сподівається на, цитую, «мирне воз'єднання Китаю з Тайванем». При цьому китайський лідер окреслив умови, за яких може бути використана сила, але ці умови публічно не озвучуються. Байден, своєю чергою, зазначив, що США – підтримують мир та стабільність в регіоні і, на його думку, цього можна досягти збереженням статусу кво і змушуючи Китай поважати вибори на Тайвані, які, до слова, пройдуть вже у січні і які дуже сильно лякають Пекін. Тобто в цьому питанні, на жаль, жодного зрушення взагалі не проглядається. Всі залишилися на своїх позиціях. Хоча навіть от запевнення у ненападі можна розцінити як певне послаблення тиску. Ще дві теми, які точно були критичними під час обговорення, але які, схоже, не вплинули на позицію Китаю, це війни в Україні та Ізраїлі. У промові після зустрічі Джо Байден дуже коротко згадав, що вони з Сі Цзіньпіном, зрештою, поговорили на ці теми. Ми з президентом Сі також обмінялися думками щодо низки регіональних і глобальних питань, включаючи відмову Росії зупинити жорстоку та агресивну війну проти України та конфлікт в Газі. Зрештою, пізніше в Міністерстві закордонних справ Китаю прямо заявили, зустріч президента США Джо Байдена та лідера КНР Сі Цзіньпіна не змінила позицію Китаю щодо війни в Україні. Речниця МЗС Китаю Мао Нін так само коротко відповіла, що це питання порушували, але позиція незмінна. Наприклад, такий діалог Мао Нін із журналістами на цю тему передає посольство Китаю у США. Агентство Анадолу. Повідомляється, що на зустрічі в Сан-Франциско лідери також обговорили ситуацію в Україні та ситуацію в секторі Газа. Чи можете ви поділитися будь-якою інформацією про ці обміни? Чи було щось нове в позиціях обох сторін? Чи є щось, що могло б нагадувати угоду чи точку зору на конфлікти? Мао Нін. Дійсно, обидва президенти обмінялися думками щодо міжнародних і регіональних питань, що становлять спільне занепокоєння, включаючи кризу в Україні та палестино-ізраїльський конфлікт. Позиція Китаю в обох питаннях чітка і послідовна. Ми стоїмо на стороні рівності та справедливості та залишаємось відданими сприянню переговорів про мир та деескалацію.
Зрештою, вже після переговорів Джо Байден знову назвав Сі Цзіньпіна диктатором, на що одразу ж образилися в Китаї. У Байдена запитали, чи буде він і надалі описувати Сі Цзіньпіна як диктатора, на що той відповів, цитую, «він диктатор», у тому сенсі, що він керує комуністичною країною. В китайському МЗС одразу ж назвали такі слова абсурдними та провокативними. В той же час тональність китайських провладних ЗМІ вказує на те, що Пекін, звісно, вітає зближення зі Сполученими Штатами і налагодження відносин, але в першу чергу чекає, що саме Вашингтон глобально змінить своє ставлення до Китаю. Ну от Пекін нібито все і так правильно робить. Хоча все ж таки певне пом'якшення у риториці прослідковується, але так само перебільшувати це пом'якшення не варто. Китайський лідер ще більше прояснив позицію Китаю щодо китайсько-американських відносин, висловивши сподівання, що американська сторона зможе прийняти коректну та відповідальну позицію, а не просто вносити тактичні корективи. Це продовжує тон, встановлений на Балі. Заглядаючи вперед, буде важливо побачити, чи зможуть США справді досягти правильного розуміння. З одного боку, саміт може стати останньою можливістю для Байдена зустрітися з китайським лідером віч навіч під час нинішнього терміну президента США. З іншого боку, вибори в США неминуче будуть супроводжуватися різноманітними звинуваченнями політиків і принизливими висловлюваннями на адресу Китаю. Тому буде важливо продовжувати вивчення співпраці в обмежених сферах, активізувати різні робочі групи та канали зв'язку, які вже існують, і шукати точки дотику, зберігаючи розбіжності в суперечливих сферах. Однак варто також додати, як на зустріч Байдена та Сі відреагували у Штатах. Провідні американські ЗМІ вважають, що за великим рахунком прогрес незначний, особливо в питаннях, які поставили обидві країни на межу конфлікту. Фактично, сторони домовилися продовжити контакти і завжди брати слухавку у кризових ситуаціях. По суті ж, обидва лідери повторювали старі тези про Тайвань, про війну Росії проти України і так далі. Ну, наприклад, от під час зустрічі, схоже, не обговорювалася тема Північної Кореї та її військової допомоги Росії. А спроба Джо Байдена переконати Сі Цзіньпіна допомогти стримати Іран не зустріла якусь негайну згоду. Пекін наполягає на тому, що він за мир в усьому світі. З іншого боку, заклик Сі Цзіньпіна до припинення постачання зброї Тайваню навряд чи отримає позитивну відповідь. Байден, на прикладі України, бачить, до чого це може призвести. Ну і зрештою, не було гучних заяв про партнерство Китаю з Росією. Натомість обговорювалося зростання ядерного арсеналу, але уряд Сі Цзіньпіна відмовляється вступати в переговори щодо контролю над ядерним озброєнням, не досягнувши паритету з арсеналами США та Росії. Хоча все ж таки варто зауважити, що після зустрічі Сі Цзіньпіна та Байдена вони обидва демонстрували більше взаємної поваги, ніж от роком раніше на Балі. Зрештою, китайські державні ЗМІ виявили такий тепліший підхід до Сполучених Штатів, заявляючи, що подібний діалог між Сполученими Штатами та Китаєм має стати регулярним, тому що він приносить користь. І така от риторика державних китайських ЗМІ взагалі не властива цим ЗМІ, які зазвичай, ну, все ж таки, нещадно критикують Сполучені Штати. Ну, як висновок. Сі Цзіньпін спробував надіслати сигнал про зміну тону Китаю стосовно Сполучених Штатів. Він дещо пом'якшив свою риторику, але чи відобразиться ця риторика на діях, ну, тут покаже час. Зрештою, ця зустріч була подібна, потрібна була обом. Сі Цзіньпін хотів показати своїй внутрішній аудиторії лідерство у міжнародних справах, що його от високо цінують у Сполучених Штатах, і він насправді є рівним Джо Байдену, і от вони на рівних вирішують світові питання. А Байден прагне все ж таки послабити конфронтацію на тлі передвиборчого року у Сполучених Штатах. Втім, докладніше цю тему давайте далі обговоримо із політологом Андрій Вігірінський з нами на зв'язку. Пане Андрію, як завжди, радий вітати. Олексій, доброго вечора глядачі.
Пане Андрію, ну почну як завжди з такого загального питання. Ваші враження від цієї зустрічі Байдена та Сі Цзіньпіна? Чи стали стосунки між цими двома лідерами теплішими? І не знаю, чи вдалося хоча б прокласти шлях до дійсно нормалізації відносин? Ні. Ні до нормалізації, ні про теплоту стосунків говорити нам не доводиться. Характер відносин, тут навіть питання не в лідерах, характер відносин між країнами, Сполученими Штатами і Китаєм на оглядні десятиліття, він визначений саме як конкурентна протидія з елементами холодної війни. Ну, або в цілому можна говорити, що ми, виходячи із фінального резюме, яке дозволив собі пан Байден, я не думаю, що це була обмовка з приводу диктатора. Там важливий був змістовною складовою було не формулювання диктатора, а формулювання, яке пов'язане з іншим типом управління і з іншим типом організації влади. Да, протистояння демократичного режиму і, умовно, як він визнавався, комуністичного режиму. Да? Ми за одні цінності, а от бачите, в Китаї інші цінності. І в цих умовах, коли ви задаєте схожого характеру ідеологічну рамку, у вас навряд чи вдасться сформулювати доброзичливі відносини взаємного партнерства, тому що ви конкуруєте за домінування ваших інтересів в світі, де раніше був один гегемон чи одна домінуюча сила, яка могла пропонувати свою ціннісну орієнтацію щодо того, куди правильно розвиватися світою. Тому ці речі, про які, будемо відвертими, що фінальне резюме, яке зводиться до того, ми домовилися, що наші Міністерства оборони будуть на зв'язку, і друга складова – це будемо боротися з наркотрафіком, чи виробництвом синтетичних наркотиків на території Сполучених Штатів. Для двох лідерів найбільших економік світу це фактично порожнеча з точки зору наслідків і змісту. Да, бо ми могли б з вами і хотіли б розраховувати, допустимо, на питання порозуміння в частині реорганізації ООН чи Радбез ООН. Поки що про це мова не йде. Ми б хотіли і розраховували б на те, щоб Сполучені Штати і Китай домовились принаймні попередньо про якусь рамку переговорну по стратегічному озброєнню, чи зброї масового ураження, якою є ядерна зброя. Але про це не може йти мова тоді, коли Сполучені Штати і їхня відповідна двохпартійна комісія у висновках чи у звіті про загрозу національній безпеці зазначає, що Китай приблизно до 2035 року досягне паритету за ядерним озброєнням Сполучених Штатів. Тобто сьогодні у них 400 боєголовок, які знаходяться на бойовому чергуванні, і можуть вражати відповідні цілі. До 30-го року їх буде 700, і в 35-му буде досягнутий паритет. Тобто ми розуміємо, що ядерна програма Китаю, і це розуміють в Сполучених Штатах, вона не знаходиться в тій стадії, яка може бути перервана, чи яка за підсумками певної розмови може бути зупинена. Тобто нарощування стратегічних озброєнь, плюс визнання факту того, що Китай уже володіє фактично ядерною тріадою, тобто здатністю вражати цілі як з допомогою підводного транспорту, так і повітряних, і плюс наземних засобів ураження, воно створює загрозу для Сполучених Штатів, і відповідно ви повинні реагувати на цю загрозу. І ця реакція, вона так чи інакше знаходиться в площині протидії не одному ворогу, як це було за часів Холодної війни, а вже двом. Тому що і Росія, і Китай, вони формально мають ознаки спільних координованих дій в напрямку зменшення впливу Сполучених Штатів на глобальний світ. І за таких умов, якщо брати принаймні таку вузьку рамку, яка не стосується зараз виключно економіки, чи торгівельних відносин, на питання просто стратегічних ядерних озброєнь, то ми не можемо говорити, що тенденція йде до того, щоб вибудувати добросусідські відносини. Тези Сі Цзіньпіня на зустрічі з бізнесменами, американськими, чи присутніми, відповідно, на форумі в Сан-Франциско, яка зводиться до, скажімо, людства спільної долі, цей концепт вони вже давно проштовхують, що в цілому, не скажу, що це косплей, але це в тому числі використання тез самих Сполучених Штатів, що багатство в багатоманітності, а відповідно, якщо багатство в багатоманітності, то не обов'язково є якесь одне лекало, під яке ви повинні вибудовувати чи сформувати бачення того, як організована влада в інших країнах, і тому різні
погляди, різні системи можуть співіснувати і співіснувати доволі дружньо, творчо і конструктивно заради процвітання людства. Так? Бо людство живе, власне кажучи, в на одній планеті, а як наслідок є ідея там спільної долі для людства, яке направлено точно не на знищення. Ну, але він чітко зазначає в цій ж промові, що ми готові до такого співіснування, якщо вони втручаєтесь в наші внутрішні справи. Ну, а внутрішні справи в розумінні Сполучених Штатів, да, і внутрішні справи в розумінні Китаю, ну, це до певної міри різні речі, тому що глобальні ланцюги постачання і економічні відносини, вони побудували такий світ, в якому, скажімо, внутрішньополітичні рішення впливають десь на ваше благополуччя. І ризикувати благополуччям своїх платників податків чи ризикувати благополуччям своїх підприємств поки що, ну, Сполучені Штати не готові. Ну, так само і Китай не готовий йти на поступки. Тому, да, ми заходимо, судячи з усього, за підсумками цієї зустрічі, за її результатом, ми заходимо в десятиліття протистояння, ну, і конкуренції. Тобто, ну, треба важливо відмітити протистояння, яке не націлене на безпосередній військовий конфлікт збройними силами цих країн. А саме от конкуренція, стримування, блокування, формування блоків, формування єднання союзників, гонка озброєнь, безперечно, це один із елементів, який буде пронизувати внутрішню економічну ситуацію Сполучених Штатів і видатки державного бюджету. Тому така, знаєте, зустріч, про яку на суті говорити нічого, але тенденції вона додає. А пан Андрій, от мені що кинулося в око, це те, що після зустрічі і китайська сторона, і американська кажуть про те, що щодо війни Росії проти України та щодо події в Ізраїлі, лідери обмінялися думками. І все. На тому крапка, позиція не змінилася. На вашу думку, чи дійсно це так? Ну, тобто, що позиція ніяк не змінилася, і Китай там не прагне ні на кого впливати, ні на Іран, ні на Росію? Чи, можливо, кулуарно щось могло змінитися? Поки що підстав для того, щоб, ну, знаєте, хоча б вербалізованих якихось підстав для того, щоб говорити, що щось змінилося, у нас немає. У нас є сигнальне голосування, ну, по Ізраїлю, да, Радбезу, Організації Об'єднаних Націй, де, допустимо, питання, які стосуються там припинення, якомога швидшого припинення вогню, утримались Сполучені Штати. Ну, а раз вони утримались, фактично вони підтримали резолюцію за припинення кровопролиття, да, і відповідно активних бойових дій. Що в цілому десь поєднує позиції і Китаю, і Сполучених Штатів. Ну, єдине питання в тому, що ніхто цю резолюцію не виконує. Це теж треба розуміти. Да? Бо Ізраїль не має намірів, посилаючись на неї, сказати, ну окей, операцію в секторі Газа ми припиняємо, ну а далі будемо визначатися з приводу політичної долі Палестини і її цілісності і суверенітету. З приводу України, ми можемо з вами, от, я чув те, про що ви говорили в ефірі дому, вімкнення, да? Ми можемо з вами апелювати лише до необхідних для Байдена тенденцій, ну, в яких повинен пройти 2024 рік для нього, да, як рік виборів. Щоб він зацікавлений в тому, щоб війна на території України, ну, скажімо, не привела до фіаско його політичної кар'єри. Бо провал на фронті, чи, не доведи Господи, просування російських військ лінією фронту, вони приведуть до того, що його просто будуть розпинати як республіканці, так і власні виборці. Республіканці, ну, з зрозумілих причин, на що витрачали кошти, не захистили демократів. Ну, там просто вибирай з цілої палітри аргументів, вибирай, скажімо, за що гнівити свого політичного опонента. Водночас політика, яку реалізовує зараз Білий Дім, ну і це спільна політика і республіканців Білого Дому, вона не демонструє бажання і можливості створити такі умови, за яких Україна перемагає протягом 24-го року на полі бою Російської Федерації. Ну і про це, ну, власне, ми поки що не чуємо. У нас немає підстав теж про це говорити, навіть з огляду на те, що ми не маємо розуміння щодо довгострокового фінансування видатків державного бюджету. Значить, коли дві крайнощі є неприйнятними, чи такими, що не можуть бути досягнуті в виборчий рік, а для Байдена, в принципі, з огляду на те, що питання і Ізраїлю, і України, воно є частково передвиборчим, його вже, ну, непогано китають на рівні Конгресу, є ще середній варіант. Середній варіант – це
умовно знизити рівень ескалації і рівень смертності, да, серед військовослужбовців і цивільного населення. Можна це назвати заморозкою, можна назвати це зупиненням бойових дій, можна назвати це там, ну, будь-якою формою, але тут йому потрібна підтримка Китаю як комунікатора з Росією. Бо Путін неодноразово вже наголошував на тому, що переговори з Києвом він вести намірів не має. Єдині, з ким він має намір вести перемовини, це Сполучені Штати, бо він розглядає Сполучені Штати і експансивну політику по просуванню Північно-Атлантичного альянсу на схід Європи, де як дітище саме політики Сполучених Штатів. Ну і зрозуміло, що пан Джо Байден перед виборами безпосередньо з Путіним, якого він називав і агресором, і м'ясником, і вбивцею, і так далі, і тому подібне, зустрічатись, ну, точно не буде. Це коник виборчої програми пана Дональда Трампа, який готовий укладати угоди. Демократи дещо іншу специфіку вибудовування комунікації своїми виборцями формують. Значить, потрібен комунікатор. Ну, з потужних країн, які мають вплив і які мають можливість просити, зазначати і вказувати, да, Російській Федерації, безперечно, ми ведемо мову про Китай. Тому, якщо діалог про Україну дійсно мав місце в ключі не лише обміну думками, але і в цілому якоїсь прогнози щодо розвитку подій на українському фронті, в якому Сполучені Штати і Китай виробили якусь спільну позицію, то роль Китаю буде зводитись не до просування там власного мирного треку. Да? Хоча, в принципі, якщо Китай візьме на себе роль посередника, з цією роллю погодиться Сполучені Штати, тут Китай виграє репутаційно, ну і водночас... Водночас Сполучені Штати скажуть, що бачите, це ж результат нашої дипломатії, що нам вдалося зупинити кровопролиття. Бо інших сил, які здатні, ну, брати зобов'язання перед Російською Федерацією, виконувати ці зобов'язання, ну, чи і в тому числі змушувати до виконання зобов'язань Російської Федерації, да, тобто гарантування того, що там тимчасове припинення вогню не буде порушено, ну, інших сил просто на цій планеті поки що немає. Ну і, власне, в такому ключі діалог дійсно міг мати місце, ну, але він розвиватиметься щонайменше, якщо це мало місце, до починаючи там з середини наступного року. Ну, для того, щоб виборці спіли запам'ятати, завдяки кому і як це відбулося. Ну, а на вашу думку, Китай взагалі зацікавлений в тому, щоб виступати в ролі комунікатора? Тому що, ну, в публічній площині це все подавалося зустріч, що два лідери обговорили питання фентанілу, діалогу між військовими, питання посилення авіасполучення, там якісь студентські програми і так далі. А питання взагалі війни в Ізраїлі, війни Росії проти України, воно, ну, так дуже якось так, таким очерком було і більше не згадувалося. Знаєте, зацікавлений питання в тому, як можна використати ситуацію. Якщо ви використаєте ситуацію приблизно так само, як зближення, яке відбулося на рівні Саудівської Аравії там, і Ірану, да? Ну, де відбулося, завдяки кому? Ну, звісно, Китаю. Хоча Китай там до останньої стадії переговорів долучився вже в фінальному моменті. Да? Mm-hmm. Ну, для Китаю це репутаційна історія. Ну, плюс кажуть, да, це скоординовані зусилля наші там і відповідно адміністрації Джо Байдена. Чому ні? Вони додадуть собі балів, вони додадуть собі репутації на міжнародній арені. І, власне кажучи, ну, воно їм не те, щоб нічого не коштує, але воно насправді їм нічого не коштує в цій ситуації конкретній. А плюси і бенефіти при низьких затратах воно має. Ну, не говорячи про те, що в подальшому можна з точки зору Китаю розглядати і територію України, і там частково територію Росії, да, як складові елементи логістичних ланцюгів, ну, по просуванню власних товарів в напрямку Європейського Союзу. Ну, це вже така більш довгострокова перспектива. Водночас, давайте не забувати, що ще 8 числа вибори на Тайвані, і умовно, да, ціною обміну, ну, тобто, якщо Сполучені Штати пропонують бути посередником Китаю в одному питанні, то Китай каже, дивіться, давайте не йти на загострення в питаннях, які стосуються, ну, нашої зони інтересів. Да? Ну, зокрема, там, в частині Тайваню не перешкоджати, не втручатись у вибори, які відбуватимуться на Тайвані, не втручатись у випадку справедливої там перемоги Гміндану чи, ну, когось іншого, ми ж не знаємо, хто переможе. Да? Не втручатися і не створювати додаткові елементи внутрішньої дестабілізації на території Тайваню, ну, для того, щоб все відбувалося планомірно, знизити, ну, кількість озброєнь, які ви туди направляєте.
не розміщувати військові бази. Ну, тобто, це, скажімо, не те, що в шахі, да, це та шахівниця, на якій кожна сторона розкладає якісь фігури і, відповідно, за здачу одної фігури просить передати у відповідь іншу фігуру. Ну, і такий діалог дійсно мав місце, але з ним до преси не виходять. Тому що завжди американці скажуть, це питання України, ну, ми за Україну нічого ніде не вирішуємо, а наша прихильність, ну, статуту ООН, вона є непорушною, Китай теж скаже, ми теж за статуту ООН, за суверенітет, неподільність і так далі. Тобто, ну, загальна рамка декларації, вона зрозуміла. А та рамка, яка відноситься до категорії реальної політики, вона ніколи не стає надбанням там, чи офіційних прес-релізів, чи, допустимо, там, спільних комюніке. Пане Андрію, буду дякувати вам за цю змістовну розмову, дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую, Олексію. До зустрічі. Навзаєм. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто долучився до нашого ефіру. І традиційно закликаю, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!